Деокупацію Криму та захист прав людини на тимчасово окупованих територіях продовжують обговорювати на щорічній нараді ОБСЄ. Вона стартувала у Варшаві 16 вересня і триватиме два тижні. На конференції виступив і голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Головним завданням ОБСЄ є деокупація Криму, оскільки це і є головним і майже єдиним чинником порушення і колективних прав кримсько-татарського народу, і прав взагалі людини в тимчасово окупованому Криму.